Так, і з усім Камала Харріс зібралася перемагати в американських виборах. Але чомусь ця переможниця вирішила пісяти стоячи. Серйозно? Уже, до речі, китайці винайшли пісуари для жінок, для того, щоб вони могли пісяти стоячи. Окей, оцей кадр з обливанням себе якоюсь рідиною, навіть якщо ти в рот собі цілуєш, воно ще й жовте, бо це віскі. Якщо вчора розпуста була тут от, зараз вона де, хто мені скаже? Вона тут от. Американські вибори – це не війна, в якій засоби усі годяться, а радше виважена серенада під вікном улюбленого електорату, для якої потрібно добирати дуже ретельно акомпанемент і пісню, особливо, якщо ти перша чорна претендентка на білий дім. І ось Камала Харріс, здається, зробила свій вибір – піснею Бьонсе «Freedom». Про що ця пісня? Кого вона об'єднує, а кого розділяє, налаштовує проти? І чи не зруйнує такий вибір перших позитивних здобутків, якими пані Камала Драг Харріс, здається, спустила усі свої навички колишнього прокурора, аби атакувати Дональда Трампа, і так пошатнула його рейтинг так сильно, що він згадав про Україну словами Помпео. Проте передбачення Сімпсонів, звання королеви мемів від зумерів, естетика нахаби від Чарлі XCX і навіть ультрафеміністичні пісні у кампанії ще не гарантують об'єднання і підтримки усієї країни, яка, будьмо відверті, далеко відстала навіть від Європи у своєму розумінні жінки при владі. Отож, під яку музику пройдуть ці вибори, інавгурація, а можливо і наступних 4 роки життя в Америці, говоримо на моєму каналі, де ми міксуємо вивчення англійської мови із ворохобними подіями музичного та політичного життя разом зі мною, філологом і дослідником медійного дискурсу. З вас вподобайка, підписка та коментар по темі, а ми починаємо. Поки зібрався відрощувати дохлого єнота в стилі Дональда Трампа, як Харріс вирвалася на перше місце у перегонах. Блін, доведеться переробляти усе. На руку, серце і місце у кампанії Камали Харріс претендували відразу декілька співачок. Адже це в Україні співаки і зірочки стороняться кампанії передвиборчої і живого політичного процесу як дідько часнику, а в Америці вони займають проактивну позицію, ба більше, дуже часто задаючи тон і формуючи дискусію медійну щодо тієї чи іншої політичної програми, а не просто лідера міцного господарника чи вусатого таргана, який поведе націю до картопляного раю. І ось першою мені кинулися в очі саме меми із Кейті Перрі та її новою піснею «Woman's World». Адже якщо ви не помітили, то саме під пісню «It's a man's world» – це світ чоловіків. На сцену з'їзду республіканської партії підіймався Дональд Трамп. Якщо ви не пам'ятаєте, про що пісня «It's a man's world», то це такий гімн чоловічим здобуткам, на вершині яких сидить як муза – жінка. Вона нічого не зробила, їй нічого не варто було робити, їй просто надали готове місце, де вона може сидіти як прикраса. А ось у пісні Кейті Перрі «Woman's world» світ жінки, на який дуже часто мемно накладають нарізки із промовою про кокосову пальму самої Харріс, йдеться про зовсім іншу модель світу. Якщо до тексту цієї пісні у мене зауважень особливих немає, ну от послухайте, вона переможниця, чемпіонка, надлюдина, номер один, вона сестра, вона мати. Відкрий очі, просто озирнися навколо і ти побачиш, ти знаєш, це жіночий світ і тобі пощастило жити в ньому. Ну тобто це така реабілітація ролі жінки, її місця в світі, в світовій історії, в розбудові цивілізації, відразу можна згадати Марію Кюрі-Складовських, а також дружину того самого Ейнштейна і багато-багато інших жінок, які дійсно доклалися і до науки, і до політики, і рухали реально процесом. Ну і так, і серед жінок, і серед чоловіків є свої геніальні особистості, а є свої відверті дурні, і це потрібно визнати. То ось до візуального ряду у мене виникло декілька серйозних зауважень. Women working, тобто жінки як будівельниці цього світу, а не просто прикраса. Чудово. Це відомий амаж на фото, де сидять, значить, чоловіки-будівельники. Тобто жінки будують світ. Але вони, окей, і вони хочуть бути sexy і confident, значить, сексуальними і впевненими. Intelligence, значить, розумні. От текст пісні реально на рівні А2, можливо, навіть А1. Тому приєднуйтесь, друзі, якщо ви не знаєте англійську, не біда. Вона небесний аромат. Scent – це аромат.
І у неї Whiskey for Women – віскі спеціально для жінок. Вона одночасно і soft, і strong. Вона і м'яка, і сильна. Тобто аромат м'який і сильний, і жінка сильна і м'яка. Вона переможниця, але чомусь ця переможниця вирішила пісяти стоячи. Я не знаю, чому це сприймається за прояв сили, у нас просто там член висить, розумієте? Уже, до речі, китайці винайшли пісуари для жінок для того, щоб вони могли пісяти стоячи, тому не біда. Якщо ви жінка і вам хочеться пісяти в пісуар стоячи, напишіть, будь ласка, чим мотивується саме таке бажання, що вам це додає до вашого психічного здоров'я і вашої впевненості. Значить, вона чемпіонка і супер жінка, і супер людина, чоловіча поза. Зрозуміло, що це сатира, стьоп, ми готові до якогось жартику, до того, що буде комічно, гротескно. Ага, значить, вона номер один, вона і сестра, і мати, і жінка, і тра-та-та, і молоток у неї в бльостках, блискітках. Стоп. А хіба жінки не боролися за те, щоб не бути сексуалізованими об'єктами? Щоб їх не показували як шматок м'яса, яке здатне лише для сексу і розмноження. Окей, американський прапор. Тобто це така нова Америка. Жінка, яка має в'язку ключів у себе на бедрах і лівчик із зірочками вільної землі. It's a woman's world and you are lucky to be living in it. Це жіночий світ і ти щасливчик, що в ньому взагалі живеш. О, ну, дивіться, коли ти співаєш про... Тут треба або хрестик зняти, або Богу молитися. Ага, ну окей, це поза чирлідерки. Можливо, це такий танок жіночої перемоги. Окей, оцей кадр з обливанням себе якоюсь рідиною, навіть якщо ти в рот собі цілиєш, воно ще й жовте, бо це віскі. Відразу згадався кліп Насті Каменських «Молоко». Смачного, якщо ви дивитеся це відео і жуєте щось зараз. Я сподіваюся, не вібратор. Ні, це не вібратор. Я не знаю, що то було, але мені не треба знати. Тобто меседж простий, позбуваємось усілякої херні, тому що нарешті соціум не має над нами влади і не може нам диктувати, як нам виглядати. Підтримую, не голіть свої пахви, ходіть без лівчиків, взагалі, ваше тіло робіть що завгодно. Головне, не порушуйте свободу і права інших, окей? You better celebrate, ви ліпше, друже, святкувати. Тому що ми нікуди не збираємося іти. Святкуй нашу жіночність, святкуй нас як жінок і цей світ жінок. І не таке святкували. Зачекайте, ну от я не розумію. Окей, тобто it's a woman's world, табличка чудова, прекрасна, і ти її викидаєш? Ну тобто це жест зневаги, тобто ти викидаєш оцю табличку, чи можливо тепер весь світ жіночий світ? Ну окей, поза сили, кулаки, біцухи і оцей ліфон. Така агресивна, фемінна фемінність. Вона і маскулінна, тут і фемінна. Прекрасно. Будівництво. Велике будівництво. Жіноча версія. Господи, твоя воля. Ну не можна ж так із глядачем. Ага, тут в нас і бокс, і стриптиз, і це все в одному поєднанні. Тобто жінки можуть робити, а куди ділася співачка? Її прибило просто усією хрінню. Ага, вона і політкиня, і спортсменка. Вона і плаває, вона з небритими пахвами. І ось її розчавило. Тобто це вбивство попередньої версії себе, чи це сакральна жертва, чи так вже трапилось, що жінка не здатна бути на будівництві, і це був стьоб над фемінізмом. Ось з цього моменту усе в кліпі стає значно гірше, ніж на. Окей, вона resilient, вона self-independent, вона надула саму себе. Що б це не означало. У неї вогонь просто з очей йде, ось вона переродилася в справжню сильну жінку. Жінка, яка валить, лупить якісь знаки. Окей, вона самовпевнена тигриця, яка йде в лівчику по вулиці. Тут у нас є і вагітні жінки на фоні тексту «Feminine Divine», тобто «Свята жіночність», «Жіноча святість».
Це, до речі, одна з мікроконцепцій фемінізму про те, що чоловіки використовували свою божественну зверхність для того, щоб диктувати свою зверхність над жінками. Ну і, до речі, це вписується в консервативну політичну картину світу, де є чітка ієрархія і де моральна зверхність, наприклад, робить чоловіка вищим над жінкою, багатого над бідним, не знаю, там гетеросексуальну людину над гомосексуальною людиною, державу відповідно над індивідуумом і багато-багато інших субординацій і цих вертикальних зв'язків, якими пояснюється, ну, типу, взаємодія між людьми. Тепер жінки намагаються знайти святість у своїй жіночності, аби це було їхньою моральною зверхністю. Ось якось так розглядається Feminine Divine. І, до речі, трішечки вона простежувалася в попередньому огляді на пісню Джері Хейл, там де цілий цикл пісень про Марію, Терезу і ось цю жіночу святість і святість жінки в собі, але там це було все-таки до гуманізму прив'язано. Тобто людина, яка має в своїй людяності етичність і те, що відрізняє її вивищує її саме завдяки її людяності, гуманізму над іншими біологічними видами. Тобто, за версією Петті Керрі, це єдине місце чоловікам, яке залишилося в жіночому світі. Це єдині, до речі, два чоловіки, які з'являються в кліпі. Тобто, вони мають обов'язково бути геями. А далі ми маємо стьоб на чоловіків, тобто жінки, які поводяться як чоловіки, вони влаштовують безлад на вулицях, вони п'яні лізуть на стовпи, вони поводяться як бикуваті бучихи, бо так поводяться чоловіки. І ось вона, яка йде як альфа-самка по вулиці. А он там жінка понесла свого п'яного чоловіка на плечах, бо вона, типу, сильніша за нього. І ось вона розряджається, але оскільки вона самодостатня, то вона якось вирішить це питання. Так вирішить питання. Запхне собі в дупу... Далі. Ну, та, вона superhuman, number one. Ну, окей, це про впевненість, таку women empowerment. Але щось мені таке не скріпить, здається, що це просто пародія на фемінізм і... Це, знаєте, це такий фемінізм очима чувака. Ну, типу, ось ви хотіли бути силями тягати трактори, як там найсильніша людина світу, зазвичай це чоловіки. Але не тільки є категорії жіночі. То ось ви маєте виглядати саме ось так, як гламурна чікса із там 10-м розміром грудей, яка має ще сексуально тягти цього трака, тому що, ну, по-інакшому вона ж якось втратить свою жіночність. А це світ все-таки жінки. Кліп дуже сексуалізований, я не розумію, тобто жінці обов'язково для того, щоб мати силу, потрібно сексуалізуватися, на думку Кейті Перрі. Окей, але вона фарбується. І фарбується для себе, ну тому що в цьому світі не залишилось чоловіків, вона фарбується для себе і їй байдуже, що вона фарбується якось не так. Окей. Та, тут прийняття і diversity, її подруга її приймає, говорить, все файно. Чоловіки, не критикуйте жінок за їхній макіяж. А чому все потрібно трощити? Ми маємо прекрасний медальйон із репродуктивних органів жінки. Мені цікаво, а ви колись бачили медальйони із чоловічими пенісами? Просто киньте мені посилання, от мені прям цікаво, це для культурологічного дослідження. Я якось не бачив чуваків, щоб вони ходили, ну, прямо із там, я не знаю, брелок із пенісом. Зрозуміло, що це символ, це метафора, бо, типу, ось жінка шеймилася за те, що вона слабка і що, ну, в неї там між ніг просто інший орган, ніж у чоловіка, і це було її слабкістю. Тут вони роблять це силою. В цьому, типу, pussy power. Ні, не в цьому, насправді. Ну, є пісня, до речі, про святкування своєї вагіни, чи, перепрошую, вульви, і там усе просто в естетиці вульви. Чому ні? Якщо вам це поліпшує ваш настрій і ваше психологічне здоров'я та прийняття самої себе і своєї тілесності, то, будь ласка, насолоджуйтесь своєю вульвою. Це нормально. Мати вульву – це природньо. Соромитися її не потрібно. Ходіть до гінеколога і насолоджуйтеся своєю жіночністю. Що ви ще хотіли почути? Ну, типу, окей, чоловіки також, слідкуйте за своїм сексуальним здоров'ям, ходіть, власне, до лікаря.
Я не знаю, чому на цьому акцент такий зроблений. Ну, типу. Це виглядає трішечки застаріло, як на рік якийсь 2007-2010, не знаю, чи максимально там 14-й, але не на 24-й рік. Фемінізм вже пішов далі, аго, в Кеті Перрі. Окей, вона проривається крізь скло. І це така комплексна метафора. Для когось, можливо, це проривання плеври, бо вона вже не незаймана, як співала Джері Хейл «I'm not virgin». А можливо, це проривання крізь скляну стелю, glass ceiling. Це обмеження кар'єрного росту, які, до речі, вперше в історії Сполучених Штатів прорвала саме Камала Харріс. Вона стала першою віцепрезиденткою в історії Сполучених Штатів, а тепер може піти далі і стати першою президенткою. Я вітаю цей вибір, але потрібно все-таки зважати не на стать, жінка чи чоловік, а на якості і програму, з якою кандидат чи кандидатка туди йдуть. Я взагалі проти цього іджизм, сексизм, ці гендерні штуки ваші, виключіть це з сраної дискусії. Сфокусуйтеся на змістовності того, про що говорять ці люди, що вони роблять. Далі тут відбувається просто святкування своєї жіночності на камеру в Інстаграм. Ну, тобто в цьому світі жінок, жінки займаються ось цим. І це ідеальна картинка, як бачить її Кеті Перрі із власним продюсером, який, до речі, був замішаний в одному з сексуальних скандалів. Там був із співачкою Кешею величезний заміс, вона на нього подала до суду, вони розбиралися, потім зам'яли справу. Але ось цей чувак, який був зав'язаний у сексуальному скандалі з домаганням, створював, типу, цей кліп і був співавтором цієї пісні. Ну окей, типу, об'єднання, танцюльки, прекрасно. Демонстрація сили, вона, типу, вчить її, як танцювати, як бути сильною жінкою. А що відбувається? Аго! Тьотя, ти взагалі хто? Who are you? Та ти, типу, хто? Хто ці люди? О, в нас ще використання ось цього символу жіночності як нової релігії, нового Христа. І ось наша месія. Месійка? Месійка? Ну, типу, жінка-месія. That's right. Ні, це не that's right. Ти щойно стирила у своєї подруги її, можливо, заробіток в Інстаграмі. Це не right. Тобто, це жіночий світ, в якому жінки пиздять жінок? В якому жінки конкурують з жінками? В мене плавиться мозок. Ну, ось такий фемінізм у якійсь вигаданій бульбашці, чоловіком вигаданій, чи самою Кейті, чи це був стьоб на фемінізм. Потім вона пізніше в інтерв'ю, після того, як посипеться з усіх сторін критика на цей кліп, заявить, що це була просто сатира. Сатира – художній прийом у творах літератури або мистецтві, заснований на різкому дошкільному висміюванні пороків, хиб, негативних явищ дійсності. Що ми тут висміювали? Неадекватний фемінізм? Чи неадекватних чоловіків, чи чоловічий світ, а альтернатива якась типу буде. І ось ця пісня претендує на нову Америку, яку очолить жінка. Та вона ж навпаки може розлякати весь електорат трясть, який і так трясеться, що наступить гомодиктатура. А ось зовсім іншу, зважену та контекстуальну версію фемінізму запропонувала співачка Charli XCX. Ми могли бачити ось ці салатовенькі кольори на її альбомі Bread. І ось вона о 3-й годині ночі в Твіттері, він же The X, в той самий день, коли Байден знявся із виборів, пише: «Камала справжня нахаба, Камала is Brad». Що таке Brad? І чи не образилася Камала? Ні, вони не образилися, вони використали ці ж самі кольори уже наступного дня на своїх офіційних сторінках у Твіттері і запустили цим просто якесь мемне шаленство серед зумерів з тими самими мемчиками про кокосову пальму. Але давайте по порядку, що таке Brad? Англійською мовою це слово походить... Фіх його знає звідки, насправді ніхто так і не розібрався. Але означало воно спершу, за однією з версією, слинявчик дітей, а потім і невиховану, вередливу дитину, противну, яка діє вам на нерви і робить усе наперекір. Пізніше, в 16-17 столітті навіть знаходжу тексти, це діти військових, які вимушені були разом із дружинами військових подорожувати туди, куди послала служба. І зрозуміло, також була конотація, що ці діти не отримували належного догляду і виховання.
Ну, а вже в сучасні часи слово «брат» буде використовуватися для невихованої дитини або підлітка, яка качає свої права, як би сказали в соку. Поводить себе як нахаба, чинить усе всім наперекір, має свою думку, далеко не ідеальна і багато чого іншого. Але ось яке значення в це слово вкладає сама співачка Чарлі. Це просто така собі дівчина, яка трохи неохайна і любить вечірки, іноді буває, говорить дурниці. Вона така, як є, інколи може бути емоційно спустошеною та типу тусить замість страждати. Тобто «to party something, to party your sorrow» вечіркою заповняти, виміщати власні якісь проблеми і страждання. Вона вкрай чесна і типу прямолінійна, трохи непередбачувана, робить дурниці, але це і є Бред, вона така, як вона є. І ось це подобається зумерам. А ось вам трішки контексту. В перші дні кампанії Харріс із республіканських телеящиків посипалися звинувачення в тому, що вона мала роман із чуваком на 30 років старшим 20 років тому, який типу посприяв її кар'єрі, а потім вона ще з кимось там зустрічалася, а дітей у неї нема, а їй зробили аборт, і вона не може мати дітей. І така гидота, і такий бруд полився, що просто трендець. Але Харріс належить до покоління X. Вона значно гнучкіша, ніж покоління бейбі-бумерів. І вона знає, як спілкуватися із поколінням зумерів. Ба більше, зумери не очікують, що вона буде ідеальна. Вона має бути чесною, відвертою і такою, яка вона є. Ось що буде протиставлятися Дональду Трампу, який просто до цього видавав бутівного підлітка, але насправді виявився какулькою, яка готова опускатися нижче берега для того, щоб знищити свого конкурента, намагаючись витягти якісь компромати чи інколи, ну, просто сміхотворні тези кидаючи. Ну, наприклад, Fox News в перші дні заявив про те, що Камала Харріс буде найстарішою в історії США президенткою, якщо її оберуть. А скільки президенток в історії США було, трясся? Вона на років 18 чи 20 молодша за Дональда Трампа. Про що ви говорите? Сьогодні якраз Дональд Трамп залишився останнім старим пердуном, який балотується на цих виборах. І тепер те, що він говорив про вік Байдена, обертається бумерангом щодо нього. Та я якось планую зняти відео про ейджизм на каналі і покажу, чому негарно називати людей старими пердунами. Тому мені буде соромно за самого себе. Тим часом пісні Чарлі почали використовувати для мешапів із виступами Камали Харріс. Зокрема, одним про кокосову пальму, про що в дідька йдеться. Цитуючи свою матір, Камала Харріс сказала якось, що її мати говорила: «Я гадки не маю, що не так з вами, молодими. Ви що, і справді думаєте, що звалилися щойно із кокосової пальми? Усе існує в контексті всього, у чому ви живете зараз і що було до вас тоді». Цим самим вона наголошувала на важливості контексту і розуміння усього, звідки ми прийшли, куди ми рухаємося, а не повернення туди само в минуле. Make America Great Again. Ну і її слоган кампанії We are not going back. Ніякого повернення у минуле. Однак, хоча версія фемінізму від Чарлі як фемінізму в контексті і протиставляється фемінізму у бульбашці Кейті Перрі. І вона чудово знаходить спільну мову із зумерами, наголошуючи, що зумери не очікують від кандидата ідеальності, щоб в ньому була вичищена біографія, вони очікують, що це буде звичайна людина, чесна, відверта, яка розуміє їхні болі, страждання і так готова їх представляти у владі. Все ж таки Камала Харріс вирішила надати перевагу більш зрілому фемінізму. Фемінізму, який дійсно готовий до жіночої влади, а не просто порожніх лозунгів «We run the world», «Pussy power» і подібна маячня. Американські співаки та співачки не стороняться політичного процесу. Чому так? Тому що існує дуже довга традиція, і ви можете у іншому відео на моєму каналі подивитися, як кожен президент американської історії добирав собі пісню під вибори та з якою сходив до влади. А також порівняти це з українською історією. Це в окремому відео. Перейдіть і подивіться. І хоч Бейонсе й не зробила офіційної заяви на підтримку Камали Харріс, швидкість її реакції в наданні дозволу на використання її пісні Freedom через кампанії Харріс свідчить багато про що. Такому вибору співачки Камалою Харріс дивуватися нічого. Обидві чорність виступали за права жінок і в своїй творчості, і в своїй публічній діяльності, що важливо. Але ось щодо пісні є декілька нюансів і зауважень. Адже це складнючий текст, який мені потрібно було досліджувати цілу добу. І зараз ми з вами його розглянемо. Камера наїжджає на тіло дівчинки, яка лежить на ліжку. Тобто, скоріш за все, це буде розповідь від першої особи цієї самої маленького немовляти. А ось вона уже доросла тьотя, яка йде на зібрання чорних, якась підпільна церква чи
ангар. Ау, це буде приготування якогось фесту, якогось застілля. Вона розповідає свою історію. Про що цей текст? Технік з манікюру відсуває мої кутикули назад, перевертає мою руку, натягує шкіру на долоні і каже: «Я бачу твоїх дочок і їхніх дочок тієї ночі у сні». Перша дівчинка виходить через розріз у моєму животі. Шрам загоюється у посмішку. Тобто це мотив переродження від болі і страждання до чогось приємного і радості. І ці рядки, одягнуті на персональну історію Бійонсе, взяті із, значить, британського сомалійського поета Варсана Шайра. Чоловік, якого я люблю, витягує шрами своїми ніг. Значить, її робили кесаровий розтин, і ось тепер чоловік, якого вона любить, витягує ці шви. Ми залишаємо чорні звивинки, які скочуються на краю ванни. Я прокидаюся, коли друга дівчинка, пам'ятаєте, її дві, повзе. А можливо, ця друга дівчинка – це і є вона, тобто відбулося переродження, а не в неї просто двоє дітей. Адже вона повзе головою вперед по моєму горлу, іначе квітка розцвітає з отвору в моєму обличчі. Про що йдеться? Про протрощений череп? Чи про переродження і вивільнення буквально через голос її особистості, яка пригнічувалася до цього? Ще раз. Головою вперед по моєму горлу, немов квітка розцвітає з отвору в моєму обличчі, трястя метафора. That's bloody literature. Філологу слухати тексти і музику Бійонсе без розкопок до цього просто неможливо. Я намагаюсь примусити дощ іти під час грому. Кажу бурі, я тут нова, або для мене буря нова, я до неї ще не звикла. China rain, China rain. Я намагаюся дощити, йти дощами під час бурі. Дуже дивне використання слова rain і thunder, і storm. Це метафора певного протесту проти oppression and injustice. Тобто є несправедливість, я проти них бунтую цією бурею. Кажу бурі, я тут нова. Я не звикла до бурі, я не звикла до повстання, для мене це щось новеньке. І ось тепер вона вийшла на світло, тоді коли всі перебувають в темряві і неначе бояться з'явитися такими, які вони є. Пам'ятаєте ця картина Пілата? Пілат запитує, що є істина. Істина як світло, чергова біблійна метафора, а тут під госпел-музику в такому поданні. Я немов стіна, приходьте і маршируйте постійно. Тут, вочевидь, перефарбовуючи білі прапори у синій. Вау! Я тут стіна, йдеться про захист. Вона стає стіною, яка буде охороняти тих, які прийшли марширувати на постійній основі. Про що це? Якщо ви знаєте творчість Бійонсе, то пам'ятайте, наприклад, пісню Formation. Це буквально шикування усіх в колони, як солдат. Солдати, які йдуть протестувати в її кліпі. І це така монументальна робота. Вона буквально говорить, я буду стіною для вас, які несуть протестні настрої проти несправедливості. Я вас буду огороджувати, аби ми перефарбували білі прапори у синій, прапори поразки або миру у синій колір, який асоціюється із свободою і справедливістю, freedom, liberty і justice. Ось за що йтиме боротьба. А далі йде пасаж релігійний, майже в стилі госпелу. Господи, прости мені, я до цього бігла, все бігла сліпа серед правди. Now forgive me, I've been running blind in truth. Blind in truth може перекладатися різними шляхами. Тут, скоріш за все, вона не була сліпа до правди, але була сліпа у правді. Тобто довкола неї була правда, але вона не хотіла її помічати і за це розкаюється. Тобто була проблема, на яку довго закривали очі. Я проливаю дощем на цю гірку любов. Я до солоду ще не звикла. Ось тут деякі перекладають абсолютно по-дурному. Tell the sweet I'm new. Скажи солоду, що я нова. В смислі? Я до солоду не звикла. Для мене ось ця любов була гіркою, над якою я проливаюсь дощами. Тобто я оплакую любов, тому що я не знала любові солодкої до цього. I'm telling these tears. І це також відсилка на family abuse, адже мало хто задумується, що ті самі чорні чоловіки, які, здається, мали б виступати за права усіх чорних і знедолених, насправді також гнобили своїх чорних жінок. І от саме довкола цього буде підійматися і об'єднуватися чорна жіноча громада Америки.
Але чи хіба про це лише пісня? Кажу цим сльозам, ідіть, біжіть, тікайте. Та остання нехай розгориться вогнем, полум'ям. So last one burns into flame. Вона не просто згорить, вона розгориться новим полум'ям. Ось ця остання сльоза, тобто пережиті якісь страждання, вони мають конвертуватися в якийсь протест, в якусь дику енергію вогню. А далі йде приспів, що і ляже в основу відео офіційної кампанії Камали Харріс. Свобода, свобода, я прикута на місці. Freedom, freedom, I can't move. Я не можу рухатися буквально. Свобода звільни мене від пут, я перекладаю. Але в оригіналі freedom, cut me loose. Тобто переріж, неначе пуповину, і звільни мене. Або відріж мене від цієї несвободи. Singing freedom, freedom. Це і оспівувати, і кликати. Кличу свободу, свободу, де ти? Тобто, когось вона кличе на допомогу, але ніхто не приходить. Cause I need freedom too. Тому що мені також потрібна свобода. І я розриваю кайдани сама. Я не на собі рву ці кайдани, деякі пишуть. I break chains all by myself. Означає самотужки, своїми руцями, без нічиєї допомоги. Won't let the freedom rot in the hell. Не дозволю своїй свободі згнити у пеклі. Тобто, усіх інших є ця свобода, а у мене її нема. І мене примушують цю свободу згноїти буквально в пеклі, в якому я живу. Hey, I'm not keeping running, cause a winner don't quit on themselves. Вона пише, я продовжую бігти, тому що переможець ніколи не зневіряється в собі. Run – це не тільки бігти, але й керувати країною. Наприклад, run the country. Ти пам'ятаєте, в пісні Джорджа Буша була така ж сама штука. А також це балотуватися. Run for president. Балотуватися на президента. Ось вам уже перша відсилочка до виборів. Хоча пісня писалась у 16-му році. Не мала стосунку ніякого до виборів. Вона просто була сама собою маніфестом. Ось які пісні пишуть на Заході музиканти. А не просто під вибори підлаштовуються. Подивіться, будь ласка, моє відео, чим українські вибори відрізняються від американських в історичній перспективі крізь музику. Ви побачите багато цікавих відмінностей, у яких нам можна було багато в чому повчитися, аби наші класні ідейні пісні нарешті стали частиною живого, адекватного політичного процесу і формування державності, а не тільки нації. Ця пісня буде написана у 16-му році, в якому зруйнуються усі мрії демократичної, наївної, самовпевненої партії, яка обере тоді як свого кандидата Хіларі Клінтон. Поки Хіларі Клінтон буде оплакувати свою неочікувану поразку, Камала Харріс буде тією самою новообраною сенаторкою від Каліфорнії, яка виступить із маніфестом боротьби. І уже з того моменту почнеться їхня ідейна боротьба із Дональдом Трампом. Просто на неї тоді не так звертатимуть увагу. Так, на каналі готую відео про Камалу Харріс, тому що дочитав дві її книги, аби зробити повний і глибокий огляд, а не пострибати по верхах. Тому дочекайтеся, і ви побачите, що це за особистість, який її психотип. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити. А ми рухаємося піснею далі. І тут маємо просто красивезну відсилку до госпел-музики, чорної американської музики, що оспівує їхній перехід і вихід із рабства. Пройду вбрід, прокочуся хвилою по воді, по водам, накажу припливу замри, зупинися на місці. Tide, приплив. Що це за вода? Невже вона пов'язана з першим куплетом лише тією бурею, дощами і сльозами? Не лише, адже це відсилка до відомого американського госпел-гімну, пісні, що існувала в 19 столітті як інструкція для рабів із півдня, що тікали на північ. І тікати вони мали through the waters, вони мали wade in the water, іти вбрід водою для того, щоб гончі собаки не вхопили їхній слід. Це страшна історія, яка має стосунок і до Харріс, і до релігійної набожної Америки, яка тоді була работорговцями. І так само нащадки по лінії батька Харріс на Ямайці торгували рабами. Але про це поговоримо у моєму окремому відео, що із цього правда, що із цього брехня. Але Америка дійсно пережила глибочезну травму, від якої оговтується досі, а саме рабство і його наслідки в соціальній сфері. І мені хотілося б більше українських пісень
справжніх політичних, в гарному значенні слова, маніфестів підіймали і робили ось такі відсилки із конкретними історичними подіями, які будуть переживатися і переспівуватимуться в новому руслі. Те саме, що робить Бьонсе тут. Відбувається звільнення, неначе ми перебуваємо в двох часах, в двох епохах одночасно. Чорно-біла епоха, епоха рабів, епоха нащадків, чи то пак жінок, які привели цих дівчаток у світ, будучи ще рабами, а тепер ці їхні дівчата і ці їхні доньки доростили до того, щоб взяти владу в свої руки нарешті і пережити ще раз оті травми шалені минулого. Я пронесусь бунтом, пронесусь крізь встановлені тобою кордони. Про які кордони йдеться? Про кордони умовні, гетто, соціальні кордони, які встановлюються досі для чорних в Америці, на її думку. Може сказати, що я не боюся куль. Вона говорить «Call me bulletproof». Може назвати мене кула непробивною. І ви можете згадати тут mass shooting, ви можете згадати тут протести Black Lives Matter і реальну стрілянину між копами і чорними протестувальниками. А можете подумати, що це власне метафора. Далі йде знову молитовний пасаж. Боже, прости, я тікаю, біжу сліпа серед правди. Бреду, заповнюючи хвилею твою мілку любов, глибини я ще не пізнала. Your shallow love, мілка любов, протиставляється the deep, глибини якої я ще не пізнала. Йдеться про прийняття самої себе, про переживання оцієї трансгенераційної травми і про пошук, як її вимістити в адекватний цивілізований спосіб уже в нових умовах, в новому світі. Я говорю цим сльозам, ідіть, біжіть, тікайте, та останнє най розгориться вогнем. Знову ж, заклик до протесту. Я пронесусь бунтом, не покорюю якісь встановлені тобою кордони, можу сказати, що я не боюся куль, Господи, прости мені, я досі бігла, все бігла, сліпа серед правди, пройдуся в брід, прокочуся хвилею по воді, накажу припливу замри. Я говорю цим сльозам, ідіть, біжіть, тікайте, та останнє най розгориться вогнем. Ось це був пасаж, який буде повторюватись багато-багато разів, а то все-таки та метафора квітки, що проривалася як голос крізь її горло і виходила назовні, все-таки тут відображається дуже гарно в вокалі. Вона просто ричить і заявляє про свій протест, заявляє про себе. Але далі буде куплет Ламара. І це просто якийсь колаж із нарізок текстів, відсилок, інтертекстів. Якщо перший куплет та приспів дійсно об'єднували довкола ідеї свободи і звільнення усіх, але і, зокрема, чорної Америки і чорного жіноцтва, то ось цей куплет може серйозно розділити усіх з усіма. Про що він? Ten Hail Marys, I meditate for practice. Channel 9 News, tell me I'm moving backwards. 8 blocks left, death is around the corners. 7 misleading statements about my persona. 6 headlines waving in my direction. 5-0 asking me, what's my possession? Ви не уявляєте, скільки часу над цим потрібно було посидіти. Разів 10 читаю Богородице Мати і медитую для практики. Якої практики? Новини 5-го каналу посилають мене назад у минуле. Відсилка до Fox News. 8 кварталів залишилося, а смерть чекає на розі. 7 оманливих тверджень про мою особу. 6 мигалок поліцейських авто. Так, 5-0 – це сленг для офіцер поліції. Обшукує мої речі. Я продовжую бігти, застрибую в акведук, пожежні гідранти і жахливі тривоги у нас за спиною. Так, зупиночку робимо. Ви відчули, як вибудований текст? У нас неначе відлік іде від 10 до 0. Тобто в зворотньому напрямку, неначе там має настати щось жахливе. Він 10 разів молиться Богородиці для того, щоб знайти адекватний шлях практикувати, реалізувати свої права. Practice your rights. Ось про цю practice йдеться. А тим часом медіа, особливо Fox News, відсилають його назад туди, звідки він повернувся. Куди? До рабства, до дискримінації, назад у минуле. І ви пам'ятаєте лозунг Дональда Трампа «Make America Great Again». Повернемо колишню славу Америці, який зараз почала розмивати і руйнувати своєю кампанією Harris, яка говорить «Ніякого повернення назад». 7 оманливих тверджень про мою особу, тобто misrepresentation. Мене якось не так репрезентують у медіа. 6 мигалок поліцейських авто за моєю спиною. І далі 5-0. Офіцер поліції, що обшукує мої речі. Я продовжую бігти. Тобто йдеться про переслідування поліцейськими чорної людини. Вочевидь, безпідставно, як здається самому тікачеві, йдеться відсилка до вибіркового правосуддя і жорстокого поводження при арешті. Відлік зупинився. І далі йде текст.
Та мамо, не плачте за мною, бийтесь за мене. Mama, don't cry for me, write for me. Write, не наче їхати на коневі, та, або правити. Старайтесь за мене, живіть за мене, дихайте за мене, співайте за мене. Тобто, його немає. Тобто, його вбили. Він передає право на своє дихання і життя своїй матері. І тут перша відсилка Бьонсі як голос народу і усіх, власне, чорних, є такою собі мамцею. А з іншої сторони, Камалу Харріс називають Мамала, тобто мати Камала, як мати не просто своїм двом зведеним дітям із чоловіком Дугом, але ж і мати усієї нації, вочевидь, звання, на яке вона претендує. І тут настає момент протесту. Honestly guiding me, I could be more than I gotta be. Чесністю вона направляла мене, я міг би стати чимсь більшим, ніж тим, чим я мушу бути. Мене обкрадали, мені брехали, національне лицемірство, на мене накладали кодекс, мене переїжджали, буквально, як автівкою. Озвірілий дух мій надихнув мене. Уф, тобто ми маємо далі розповідь, що трапилося, і тут йдуть відсилки до абсолютно реальних жертв цих протестів, на яких загинуло чимало чорних протестувальників, яких дійсно переїжджали автівками, а кодекс – це, вочевидь, кодекс поведінки. The Code of Conduct – це певний кодекс поведінки або правила, або може бути кримінальний кодекс, якщо хочете інтерпретувати так. Ну і далі ми мусимо мати якийсь розв'язок цієї складної, болючої історії. Ви бачили у кліпі там, власне, матері з портретами своїх вбитих синів. Криваємо ворота виправної колонії в пустелі. Так відкриємо уми, проганяючи пригнічення. Так відкриємо вулиці, поглянемо на наші справжні переконання. І коли вони виріжуть моє ім'я на асфальті, я молюсь, аби його могли прочитати вічно. Вау, ці кадри просто на деревах. Де вони сидять. Мені це нагадує Witch Hunt, полювання на відьом і жінок, яких вішали просто до дерев. А ось тут вони в білих панських сукнях, як паночки, сидять на цих деревах, усім своїм виглядом засуджуючи, примушуючи до розкаяння усіх тих самих, хто на них підіймав руку. Це не наче привиди, які повстали з минулого. У мене два зауваження до цієї пісні. Ну, по-перше, вона дуже колюча, і забудьте, Камала Харріс не буде повторенням Джо Байдена. Ви будете згадувати період Джо Байдена просто як бусинку і квіточку і наймирніші часи, ну, принаймні, для Америки. Я це уже простежив із цієї роботи дослідницької, яку я зробив по текстах Харріс і по її особистості. Дочекайтеся відео на каналі. А ось друге зауваження. Слухайте, а це серйозний протестний маніфест, якого я в українських піснях часто не знаходжу. Адже ми банально, наприклад, не проговорюємо, можливо, не на часі, війна, та-та-та. Ну, наприклад, дискримінацію українців в Україні. Я колись уже підписникам говорив, що для України мовне питання і питання ідентичності, тим більше на основі мови, це не просто якийсь атрибут, розумієте, в Швеції 4 мови, а у Бельгії 2, а там ще скількись, ні. Для України питання мови це було тим наріжним каменем, на якому рубали голови тільки за те, що ти українець, і це відбувалося століттями. І ця болюча ідентичнісна травма співставна із рабством і пригніченням чорних в Америці. Подобається вам така паралель, не подобається вам така паралель, але наша музика і наша культура має відрефлексувати ті травми, які були. Не обов'язково їх витягувати для того, щоб когось штрикати чи когось комусь там дорікати за гріхи батьків чи, власне, за їхні власні, нещодавно лише в цьому поколінні. Але їх потрібно проговорити, інакше вони будуть вилазити в прямі конфлікти чи, наприклад, у вбивствах просто на вулицях серед білого дня. Ось цим мали б займатися наші музиканти, і нам потрібна політична, якісна, ідейна, реально пропрацьована до деталей музика, яка буде формувати політичний процес, а не плестися хвостиком ззаду і чіплятися до виборів, тому що тобі кинули пайок черговий, і тобі потрібно його відпрацювати. Юля-Юля, Україна! Ось скажіть мені, будь ласка, я можу ось цю політичну предвиборчу пісню поставити в один ряд із геніальним творінням Насті Каменських і Потапа «Юля-Юля, Україна». Ну, типу, за формою, змістом, наповненням, значенням, підняттям і розкриттям тем. Чи, можливо, тік-циклони якраз конхветка підійде.
чи слуга народа? От воно як? Воно співставляється? Слуга народа і ось це. Ось рівень політичної музики. В Україні є класна музика, просто вона не бере участь в прямому, живому політичному процесі. Пишіть ваші враження та думки від Камали Харріс та сьогоднішнього огляду пісень. Як вам пісні, до речі, пропонуйте свої теми для оглядів. Найближчим часом дивіться про музичну історію виборів у США та в Україні. Згадаємо усе. А також розбір Камали Харріс її особистості. Якщо ще не бачили такі ж розбіри про Дональда Трампа та Байдена, прошу, вони вже на каналі. Thank you so much for watching and see you next time.